Ім'я Ісуса Христа, всі змії, скорпіони, все, ворожі демоні. Йдіть в пизну, стадо свиней. Сліпі хай бачать, глухі хай чують, німі хай говорять, покажені очищайте. Скоро барак, любі інші, йдіть в пизну. В ім'я Ісуса Христа. Внутрішні, зовнішні частини тіла хай появляються. Шрами сходьте від різів, ударів і опиків. Мертві воскрешайте, Богом священається добра новина. Боже не той, хто не спроситься про нього, про Ісуса Христа. Щедро розходиться серед кожного роду, племені, язики, ці землі, в кожному царстві. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці, іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету, вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий, з протягнутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдав і тіло, всі проходили, чи ми бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втікла, де Ісус там радістю все дихає. Звається Божені плаче, не утішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений. Сліпий німий, безмовно сльози лив. Сліпий калік, неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Звається Божені плаче, не утішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус війде. І в наші дні немало так пізнали, як солодкий гріх, як мучить він своїх. Коли в безсилі до Господа покликнули, то він прийшов, і темрява втікла. Де Ісус, там радістю все дихає. Весь Божені плаче, не утішиться. Підходить темрява, приходить сила звище. Там мир, там життя, куди Ісус йде. Любить нас Господь безмірно, як любить Він, завжди ласкавоє, вірно так, любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, так нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, так нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, так любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі, утішає в своїм слові, так любить Він. Чоловік галіліянин тебе не пройде. Чоловік галіліянин тебе не пройде. І якщо ти дозволиш, він сам прийде, любя. І силою своєю доторкнеться до тебе. Іншої дороги ти не знайдеш. Іншої дороги ти не знайдеш. Лиш Господь тебе спасе. Моя перемога, перемога в Бозі, перемога в імені Ісуса Господа. І ніколи мої вороги
не зможуть перемогти мене. Моя перемога, перемога в Бозі, перемога в імені Ісуса Господа. І ніколи мої вороги не зможуть перемогти мене. Перед дружинами Саула нахвалявся великан. Звідкиля ти, хлопчина, бідний, вийшов на мене з нею собаку з палкою. Гуляв, сражений впав. Я був пастухом в домі батька мого. Приходив лев і медвідь, тягнув штуку з отари. Я гнався за ним, урвав його пащу. Він ставав на мене, брав його за гриву, бив, бував. Зло так твій робив, чи радив він. А так твій робив з левом в мене, вона сім не обрізана, він знажив полки боси живого. Бог спасав мене з лапи лави ведмедя, однак спасе мене руки з цього необрізаного. Словамський пам'ятається. Ти йдеш на мене з мечем ратищами з писами, а йду на тебе, я йду на тебе в ім'я Господа Бога Саваофа, військ Ізраїлю, яких ти зневажив. Ось тебе придасть Господь мою руку, я тебе вб'ю, висічу тобі голову. Дам трупи військ філістинським на їдження птахам небесним і дихим звірам. Пізнає весь світ, що є Бог Ізраїля, і пізнає все зібрання. Господь Бог не спасає мечем, ратищем та списом, бо це війна Господня, і Він дасть вас в нашу руку. Син раба твої сиє з Вифлеєму, Саулу було сказано. Гляньте, браття, вгору, синій небо збит, на шляхи небесні, на небесний твір, сонце, місяць, зорі, хто їх засвітив, ту красу всесильний, а Бог наш сотворив, ту красу всесильний, а Бог наш сотворив, то ралів соколів з крилами зростив. Все це браття Бог дав, Він це сотворив. Хто в ліси ливади звіра нагніздив, все це браття Бог дав, Він це сотворив. Все це браття Бог дав, Він це сотворив. Хто все світи має у своїх руках і дбає про двох горобців, які на базарі продаються, жоден з них не веде на землі визволюється вашу, вам все волосся на голові пораховане. То як же більше він дбає, хто визнає мене предмет, то я визнаю перед це моїм небесним. Старайся мене предмет, то я відстараюся перед це моїм небесним. Хто ще більше дбає про дітей своїх, добром наділяє Господь нас усіх. Хто ще більше дбає про дітей своїх, добром наділяє Господь нас усіх. Молись, день радісного щастя, коли ти, може, падаєш, молись. Молись, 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 перед трудним подвигом молись. Молись, коли за милих просиш, за злого недруга молись. Молись, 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 перед другою могилою ти молись. Молись, коли обіди зносиш, коли ти, може, падаєш, молись. Молись, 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 за злого недруга молись. Номер телефону, друг, згадай ти, чи запомни. Книга Єремії 33:3. І коли ти хочеш знати великі речі, наступники не знаєш, позвони до отця і відповідь прийде. Лінія вільна, дармо телефон, кожному доступно говорить з отцем. Лінія вільна,
дармо телефон, кожному доступно говори з отцем. Затримки дима. Бі-бі-бі-бі-бі. Отче небесний, Боже могутній, ти утішитель дух правди ти, всюди присутній і всевідучий, є тут зі мною пояка тобі. Всюди присутній і всевідучий, є тут зі мною пояка тобі. Отче небесний, Боже могутній, мене свою дитину ти освітив, прийшов, вселився в серці моєму на українській, англійській, російській, польській, білоруській мові, чи зречі на ретропі смесла лава, інші мови, кусочки. Благословив мене, щастя мені дав об'явленість, як я знаю, багато на українській, англійській, російській, польській, білоруській. Чи поки вгрумав тебе трохи матері, пізнав тебе, щоб ти вийшов із нетра, признав, щоб тебе присвятити за пророка народами. Він сказав, я юнак промовляти не вмію. Він сказав, не кажи, я юнак промовляти не вмію, бо ти підеш в списку, де я тебе пошлю, будеш говорити, що я тобі допишу. Ось призначив тебе за пророка народами царством, щоб виривати, порити, губити, руйнувати, мене насаджувати. Єрмія, що ти бачиш? Бачимо галузьку. Приди, я не бачу, почну про слово своє, що потонув зі мною. Єрмія, що ж ти бачиш? Я бачу кріплячого огня. Поряд вибернений з півночі на південь. На південь. Так, з півночі прибернув велике зло на всіх мешканців землі. Покличу всіх людей цар з півночі, вони приходять, посадять свого трона, приходять розсадили всіх місць люди. Я буду судити за всю їхню безбожність. Сам слава тебе. Вони забули мене, як я чужим богам. Клиняйся тілам рук своїх. Ти станеш принесли стегна, будеш говорити в царів люди їхні, шляхетні їх розсіється із землі. Ось це зробив тебе. Зрізати з тобою мідними мурами прийде місто. Вони будуть вбивати при тебе, не зможуть здолати тебе, буду з собою щось врятувати. Ізраїль то святість, всі, хто їв його завинив. Бо ми довбили собі водозбор, який не може тримати води, а мене жило живої води забули. Стриму ногу свою, щоб не бути і босою від прагнення горло своє. Ти сказала, ні, нема надії, пішла вже за чужими. Як та ослиця дика. Як дика ослиця, яка обтягує постійно повітря з пустині. Кожна ідея часом не помучиться. Я Господь Бог твій, який вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі других богів переді мною. Не здорово собі куміра, ніякої подобає того, що не вверху, на землі, внизу, воді під землею, не поклоняйся їм, не служи. Бо Господь Бог заздрісний. Край провину батьків на третє, четверте покоління, милостивий тисяч покоління тих, хто любить мене, виконує мої заповіді. Не призиває Господа Бога імені твого надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиває Боже імені надаремно. Шануй день суботі, щоб святити його, шість день працюй, сьомий день для Господа. Чи ж в ньому ти, син твій, дочка твоя, раб твій, невільниця твоя, худоба твоя, приходь, що в рамах твій. Бо я, Господь Бог, творив небо, землю і море, все, що в них шість днів, сьомий день я святив. Тому відпочинуй сьомий день. Шануй свого батька і мать, слуги і благодіть твого життя на землі, не вбивай не кретину, не святкуй, не пролюбство. Шануй свого батька і мать, слуги і благодіть твого життя на землі, не вбивай не кретину, не святкуй, не пролюбство. Не бажай дому ближнього твого, не жінки, не риба, не вільниці, не вола, не слава, всього того, що ближнього твого. Народ бачив громи, блискавки, я вже своїм словам, скільки пам'ятається, я по картині. І став думати, ти говорив до Господа, Господь Бог добрив, це каже, бачите, я чую, щоб я все грішити. Можу робити себе життям, коли мушу робити його з каміння обтесами. Будеш входити ступені до життя, на блатку твоє не готали. Вам ця церква Лаудики напише така, мінці вірний правдивчик. Чоловік Божий поговорив, я знаю Єлатку, що ти не холодний, гарячий. Бачите, був холодний чи гарячий, так і теплий. Не холодний, гарячий, тебе випинуть свою кусь. Бо ти кажеш, я багато, розбагатів, немає нічого потреби. Знаєш, ти нужденний, мізерний, бідість, сліпий та голий. Треба тобі купити золото, гнів, чи побачитись білу дещо, щоб стягнути, щоб срамота твоя наготи не була видна. Знову мазі намасти свого, що бачити. Будь ревнисний, покайся. Коли люблю, тому докоряй, карай твого. Ось я стою біля дверей, стукаю. Хто почує мій голос? Я йду до нього, буду вечеряти з ним, а він зі мною. Той, хто переможе, все зі мною на престолі. Рівник я приміг, всім звімо цим на його престолі. Маємо постукати, не кажуть, що каже церква.
Благодать Господа нашої Христа, любов, Отця і спільність Святого Духа з усіма нами глобально святим іменем, братями, сестрами, друзями, і що люблять Його Слово, ті, що виконують Його Слово, ті, що люблять пити кров Христа і їсти тіло Його. Вірні і покликані з нами, глобально святими. Господь Бог йде десятками тих святих. Всі ще безбожності, всі промови, які наговорили на нього безбожні грішники, зробити все на всіх, на них. Вихвалять собра зиску тобі. З Господом, браті, сестри, матері і друзі, владання Господа нашого Христа, любов, Отця, спільність Святого Духа, зіма нами глобально стою мінь, браті, сестри, матері, амі, да? І на смерть ворогам словами просимо, не довгі дні життя, попросимо мудрості судити цей народ, як пісок на брю, моря. Бо йому ця мудрість, такої, як він не було і не буде. А за те, що він не просив ні багатства, не просив багатства, тому дане йому багатство і слава, такої, як він не було, такої, як він не буде за дні його життя. І якщо буде ходити дорогами його, стерегти його постанови, його заповіді, як його батько Давід, називається такого батька, називає Господь Христос, батько Давіда. Він називає, дасть йому трон Давіда, батька його Давіда, але він Христосу привигає це. Слова ангела є і каже, як він називає Господа, як же він йому син. От, та Господь, Господи, моєм все праву сторону мою, поки не вжу твою горію підніжку вік. Бо він називає Господа, як же він син. Такі є речі, такі речі. От, то значить, от отакі от, що значить, ще, я себе своїм сладким пам'ятається, я вінуюсь своєю святістю, я не буду говорити неправду Давидові. Його насіння було приємно і навіки. Його трон для мене, як сонце, як місяць, стоятиме повіки. І свідок про на хмарі. З Господом, і значить, продовжуємо дні життя. Я буду ходити, як батько Давід, пам'ятаєш, що мене. Продовжує дні життя. 40 років Давід, цей Соломон царював. 40 років Давід і 6 місяців. 7 років і 6 місяців в Хевроні, над Юдеєю. І 33 роки в Єрусалимі над Юдеєю і Ізраїлем. А 40 років Дебора, коли була цезою, був мир. Господь Христос є призначений суддя для живих і мертвих. Дуже добре з Деборою, яка сказала, зорі з неба звоювали. Ісус Христос писав свого ангела, звісти вам у церквах, корінь Давидів зоря ясно висвітлює. З Господом народ буде говорити Сину Божого. Не бувайте злом за зло, лайку за лайку. Ворог твій голодне, корми його справжньо, поїй, робиш так, заживаєш. Гаряче вийде на голову, не будь пережитом, попер май добром. Бог є любов. Великого світі, як сам слідно має, спільність з одним кров'ю, Христа, і Син очищає нас від гріха. Іди собі і більше не гріши. На балконі всієї цієї історії, як ми знаємо. Щальом. Пишу сам по землі. До вас берега, хай перечить кінь камінь. Пишу знов. Ти коли твої винителі, я не вв'яю себе. Іди собі більше не гріши. Щальом. Бог є любов.